Зареєструвався в особистому кабінеті, виграв приз від Криворіжгазу. Така добре знайома криворіжцям схема регулярно дарує приємні емоції клієнтам компанії. Цього разу газовики організували розіграш подарунка до Дня знань – рюкзака з усім необхідним шкільним приладдям. Обов'язковим условием участия в розыгрыше являлась регистрация в личном кабинете. Для объективности и прозрачности определения победителя мы пригласили уже всем полюбившегося героя всех наших социальных проектов «Супергаза». Именно он определил победителя, которым стал Бычков Владимир. Переможець акції – батько трьох дівчаток. Дві з них уже школярки. Отож, рюкзак, каже тато, неодмінно стане в нагоді. Победили, виграли рюкзачок. Для нас це була приємна неожиданность. Спасибо Криворіжгазу за подобні проведені акції і за те, що дали людям радість і щастя. У Криворіжгазі зазначають, готують для своїх клієнтів нові приємні сюрпризи та акції. Олег Хендриксон, Микита Шевченко, Володимир Нестор. Цей день.